На початку серпня цього року президент України Володимир Зеленський під час виступу на бізнес-форумі в Туреччині заявив, що вже цього року в Україні планують провести земельну реформу. На думку президента, і за його словами, вже наступного року такий крок дозволить створити ринок землі на 40 мільйонів гектарів. Чи готова Україна до наймасштабнішої реформи свого найціннішого державного народного ресурсу – землі? Про це говоримо із почесним громадянином Сум Анатолієм Єпіфановим. У нас дві основних було після Радянського Союзу. Це промислові підприємства і земля. Так от, в свій час дуже активно були зроблені кооперативи, коли ми рвались теж в ринок, даже в перехідному періоді, ну вже самостійні стали всі наші республіки. На Україні була, називають, ваучеризація. Ваучери – це поділені були промислові підприємства на очі під тих людей, які працювали. Нічого, я це почав з цього, тому що я чуть деякі тут виступаючих, як називають, люди думаючи, але вони забули одне єдине. Ваучери були зліплені молниєносно і роздали їх людям. Оцінка була зроблена, фактична оцінка тих фабрик, заводів, так будемо говорити, підприємств, які були на той час. Був великий знос. Копійки не стоїло. В тому числі я ваучери маю. Тільки я чого-то попав у рибне господарство в Сумах. І часть банку, чи то, що я щось зображав, чуть-чуть. Так банк мені хоч копійку вернув, а там десь пропав, я сам не знаю, всієї сім'ї. Так от, умні люди, в цей час, умні, які сьогодні стали олігархи, вони грамотно зучили цю ваучеризацію. І тому, що людям не було роз'яснено, що воно таке, що це твоя власність, що на сьогодні на ринки міжнародному, європейському чи яким угодно, що такий завод має коштувати скільки-то. А в нас це називається по балансу бухгалтерії і зносу всього, амортизація так називаємо. І було це написано то-то-то. Там директор отримав десь 5-7%. Чуть-чуть це, начальство теж було. І всім остальним поділило на брата по фуфайки. А потім, через время, вони знають, що нічого, ніхто нічого не робив, тихенько до банкрутства доводили, і вони скупили всі повністю ці ваучери. Стояв нотаріус на заводі, не буду приклади по сумським об'єктам називати чи підприємствам, ну я знаю. І він підходив, йому давали копійку, троячку за свій ваучер, моє там тисячу, дві, три. І він брав і радий, довольний, пішов. Не роз'яснили людям, не підготовили, не оцінили, не розказали. І від того зробили ринок підприємств. Сьогодні те саме, було законсервіровано. Ті, що законсервіровані, мораторії вложили. Якщо сьогодні хто голосував, часи Порошенка і часи раніше, що мораторій, то це було дано можливість створити ландіфундістів, тобто поміщиків. Сьогодні більша вже частина, ну практично вся частина, процентів 60-70, це ландіфундістів, це крупні. Фермери – це мілкота там, по 200 гектарів, по 100 гектарів, а там тисячі. До приміра, теж сумський знайде, у нас один товариш 80 тисяч має на Україні, в тому числі півсум, Сумської області, фамілію не називає. Загалом у світі залишилось 6 країн, де діє мораторій на купівлю-продаж земель сільгосппризначення. Це Конго, Таджикистан, Північна Корея, Куба, Венесуела і Україна. Варто згадати довгу історію цього питання. 18 січня 2001 року Верховна Рада України ухвалила закон номер 2242-3, що тимчасово до ухвалення земельного кодексу власники паїв не можуть продавати, дарувати або іншим чином відчужувати земельні ділянки. Проте можуть передавати їх у спадщину та продавати для державних і громадських потреб. Земельний кодекс парламент ухвалив 25 жовтня того ж 2001 року. Документом встановили, що до 1 січня 2005 року не можна продавати або відчужувати землі для ведення сільського господарства та паї. Дозволяється обмін, передавання у спадщину та вилучення для суспільних потреб. Відтоді це називають мораторієм на продаж сільгоспземель. Дію цієї тимчасової заборони з 2004-го продовжували 10 разів. І востаннє продовжили у 2018-му. Тому люди, нібито власники землі, мають мінімальну вигоду від своєї власності. У нас закон один, що маєш ти право давати паї, попайовували. Я говорив, ще раз повторяю, в 96-му році ми попаювали землю. І, між прочим, дали кожному сільському населенню, в тому числі і вчителям, і врачам,
зробили. Деякі задають, що не дали землі це общенародне достояння. А що не дали міським? Так міські ж вилучили фабрики, заводи в свій час. І, якщо чесно говоря, тепер создали олігархів і других великих підприємців, які сьогодні політику строять, а депутати їх захищають. Так от, що-то різко пішло, немедленно ринок зробити, а підготовки нема. Сьогодні у нас земля є, от справка у нас. У нас Елії 1226, що нажаті 280 тисяч, а то 1 200 000, Пасовище 167 тисяч, Батирична сад 24, ліси лісові теж насадження є, крім того. Ось десь в пределах 461, десь в пределах 24-25 мільйона гектарів. І знаєш, от це, що сьогодні знаходиться в паях у людей, роздано воно. І сенажаті теж. І це пасовище теж роздані. Нема. І в державі є резерви ще. Державний резерв. Під научно-исследовательським інститутом, під другими, які сьогодні експлуатуються по повним програмам. І вони договарюються, ці ландіфундісти, з ними. І крім того, ще є комунальна земля. Це міста, посілки, села десь в пределах сільської ради, то-то-то. Так от, це вже воно давно там сложилося, оренда, другі питання, то, що влада виділяє. Оце, за цим сьогодні всі полюють, називається ринок, за цією землею. Ну, по-перше, в якому случаї, ми ж, взагалі, це цифри, а в натурі ніхто нічого не знає, за 28 років. Що, скільки його, як воно, і де воно, і під ким воно. Тому я говорив ще раз, треба зробити, як називається, інвентаризацію землі, або аудит землі, і розказати, тобто перевірити, скільки у нас державного резерва, і під ким воно лежить, і хто його експлуатує, скільки в нас паїв, під ким воно лежить, і скільки експлуатують, наскільки ті паї заключені, тому що по нашому закону розібрати пай – це практично невозможно. А саме цікаве, як заключати пай, я 5 на своїй селі, на своїй сестрі тренуюся. Так це, я говорю, Надежда, ти вже говорив, і ще повторяю, 3,5 гектара, 7 тисяч в кінці дають. Копейки, 7 тисяч грошей і 3,5 гектара. А як ти договор, у тебе є копія договору? Нема. А що? Та вона десь лежить у них. Так це ж в мене сестра, ви будьте умна, староста церкви і кое-що. А я представляю бабушки, дедушок і все, нема. А там мелким так понаписували, що вони нічого не дочитали. Одна запятую поставиш, і виходить, що він розірвати ніколи не розірве. Навіть через суд. І це тому. Повинна зроблена інвентаризація. Розказано по кожному селу, по кожному району, по кожній області і по нашій ненькій Україні. Це раз. І розподілено державна, недержавна, комунальна. Все. Це перше. І потім. Ви ж зробили все. Коли віддали кожному колгоспі, якщо заходив в колгосп, були дороги. Сьогодні дороги немає, взагалі немає в натурі. Все розворено і, між прочим, чорним ходом забрано. І платять великим чиновникам. Сьогодні главу адміністрації з району не вигониш. Навіть мера міста, ну, не королі, мери по мусору. Чому Львов немає ні одного мусорного заводу? Всі вони мусорні королі, тому що два підйоми. Перший підйом, коли збираєш, і другий підйом, коли отам складіруєш. Там вже написано по екології, скільки должно бути зверху глини, скільки чорнозьома. І скільки должно лежати отой мусора, щоб засипати і травку посадити. Ніхто не виконує, а гроші виділяє під екологію. Чисто, все нормально. Там нічого ніхто не докопається. Тому що треба дірку таку бурить, непонятно, метрів 10. Ну, то друге діло, витаскувати оттуда. Якщо хтось хоче докопати, то я ж, це шутка і не шутка, і правда. Тому таке саме все не робиться в селі. Тому треба перевірити, обміряти, сказати. Потім зробити оцінку землі, риночну оцінку. І п'ять приклад навожу. От скільки земля коштує. Австрія за 1 гектар 42 тисячі, Германія 32, Великобританія 31, Чехія 42,
А от Нідерланди, маленька страна, 63 тисячі. Один гектар доларів. Не буду далі називати, тут багато. Є Швейцарія 70, Болгарія ці Варшавського двору, такі, як ми чудаки, по 4,5 продають во всіх. Тому оце должно сказано. Середня арифметичка в цій стране, зложіть і скажіть. Мінімум гектар землі повинен стоїти бабушка, дідушка, сільська. Должна стоїти 30-35 тисяч. Анатолій Єпіфанов акцентує, висока вартість землі і чіткі правила поводження з землею в країнах ЄС є фактично охоронною грамотою, що зобов'язує власників і орендарів землі зберігати головне – родючість і екологічну безпеку всього, що вирощене. Але застерігає, в Україні, окрім украй заниженої вартості українських чорноземів, ще одна проблема, що ніхто не контролює цих питань. І перш ніж оголосити про ринок землі, треба створити розумні законодавчі бар'єри. Це означає виконати величезний пласт роботи, за яку досі ніхто не брався. Що таке ГМО? Кукуруза. В нас що? Кукуруза номер один, сама дорога. Соняшник номер один і рапс. Ні жито, ні пшениця вже нікому не нужна. Ну, вона нужна, ну, ціна. Що це зробиться? От сьогодні з гектара землі кукуруза 80-90 центнерів. Гектар. І продається вона по 5 тисяч, 4,5-5 тисяч гривень у мнощі, скільки в голові. Навіть його затрати, то 60-70% мільйони получають з гектара. А 100 гектарів тим більше. А 1000 тим більше. А дає за гектар, за 3,5 гектара, сестрі моєї, дає 7 тисяч, щоб грамот хай буде 9 тисяч. По 3 тисячі він дає за гектар. А сам бере взагалі страшні гроші. Тому от це треба кожній бабушці, дідушці, моїй сестрі довести, скільки буде риночна ціна. А для того, щоб риночну ціну зробити, треба обміри зробити. Треба перевірити гумуса скільки, скільки суглинка, скільки того. Тобто по кожній зоні своїй треба те діло зробити. Після того оцініть і довести ціну цю до них і сказати, от вам ціна. Саме головне перевірити паї, як заключені. І закон перший треба прорвати паювання на період времени, поки закон вийде. Інвентаризацію зробити, поки закон вступить. Землю товаром назвати, поки закони ринку не об'явили. І після того об'являть ринок. А ще, продовжує Анатолій Єпіфанов, так само в Україні немає державного кадастру на підземні надра, на землі з корисними копалинами і водними ресурсами. Але це окрема і теж дуже важлива тема, якій ми присвятимо окрему передачу. Ну, сільськогосподарська земля повинна бути сільськогосподарською, тому що вона кормить людей. Всю Україну. Тобто на цій землі не повинно бути ні заводи, ні фабрики. Ісключительні случаї. Воєнні там чи інші. Може бути, треба відвести. І то по согласію бойовиків вже. І от це, коли вони отримують документ, знати, скільки буде земля його стоїть, тоді називай, об'являй ринок і знімай мораторій. А не спіши з мораторія, а потім будеш доганяти те, що я сказав. Ну, ладні фундісти будуть существувати, робота буде йти, пахати вони осінь будуть, потім пред'явить претензію. Я ж спахав, компенсувати затрати держава. А як ви думали? Ви ж розірвете самий договор? Розірвати ці договори може. І бабушка, і дідушка, і фермер буде створювати, ілі другим віддавати. Це їхнє право. З ким дружити і кого любити. Ілі взагалі землю продадуть. Ну і ще один момент. Поки земельного банка не буде, взагалі то чому куди треба робити? І земельний банк на першій сладі має бути державний. Не комерційний. Тому що комерсанти, тоді я прийду, як я говорив, візьму кредит і заложу свою землю. І буду трактор покупати, і комбайн, жендір. Тому маю право. Я не віддам, банк забере землю і продасть. Це право, як зараз у нас з недвіжимостю сьогодні существує положення. Тому це треба зробити, а після цього об'явити ринок. ГМО. Это самая страшная вещь, которая существует в мире. Между прочим, СОТ, есть такая Световая организация торговли, предупредила. Вот это робится, это генетически созданная кукуруза. Инженерным способом. Тут лапки, тут и скорпионы есть, и жабки, и все остальное. Сделано. И она
коли росте кукуруза, якщо хтось соображає в цьому ділі, сільськогосподарники соображають, і люди соображають. Коли ти йдеш, рядки 4 штуки, а потім отакає просік, щоб ламати її. І потім ще 4 рядки літам. Там батьківська повинна бути і материнська головка, тобто качан, щоб пилялись. Так вони друг друга опиляють, а от посередині нічого не росте. Раніше бур'яни, рапідіт, там все росло. А чого не росте? Тому що от ця штука убила весь землю отут. Вона накаплюється в організмі. Так от, сот предупредив. ЄС прийняв рішення, кожній країні подивитися це питання і, між прочим, пересмотрять, нужно приміняти цю кукурузу чи ні. Тут гоняться за це. Вони можуть догнати сьогодні урожайність до 140 центнерів. Не 80-90. Так за це ж питання ви теж подивіться. Ви крупну реформу робите, задумайте за здоров'ям людей. Що сьогодні вам травиться? Ті, як називаються, башлама, кашлама і все остальне, і все травиться. Ну то рано, м'ясо. То в нас ніхто нічого не знає, що робиться в нашому організмі. І за це треба подумати в реформі, що ми приміняємо. Чи ми опиляємо, щоб пчоли давляться. Скільки органіки? І ще один вопрос. За період времени із Радянського Союзу були сівозміни. Тобто, 2, 3, 4, 5 років тут, потім другу садять. Які в нас сівозміни? Забули, що в нас такий закон пропав. Той, що, а то законодательний був. Я говорю, що якщо соняк посадив, то привіт земельки на 7 лет. Викачали все. Так ми потеряли от за період времени 0,02. Це як буде небагато. Так щоб 0,01 встановити, потрібно 100 років. Це гумус. Гумус єдин. 0,01 землі, оцей нашої землі, це треба 100 років встановити землю. Якщо ще органіки не додати, чи ще щось не додати. Взагалі. Так от, де треба в реформах задуматися. І багато питань. А не кричать, нічого не соображаючи, телевізор не дивиться, комп'ютер не слухається, газет не читається, інтернет не слухається. І кричить, я реформу. Нема питань. Треба робити, я реформу. Я так книжка написав ще в 17-му году. Ну я остановився. Тут багато питань є. І тут написано земля товар. Нужно виділити мінімум 3,5-4 мільярда. Сьогодні на оцінку землі, на те, що я сказав. От коли ви проведете от це, підготовите почву, туди називайте закон реформу землі і ринок землі. Поки це не зробили, то будете ви знаходитися в Таджикистані. Отут. Тобто от поки ніч не продається, не покупається, живуть бідніє всіх. Правда, і Україна там недалеко, на 143-37 якому місці, і вони десь за ним ходять. Вот это вопрос, потому что это последнее, что мы имеем. Не зробите ваучеризацию повторную. Ландифундисты не отдадут. Сколько выделять грошей? Это рассказать. Тут другое питание уже. Выделять. И чтобы не доверенные деньги получали. Надо выделить гроши. Найти специалиста. Провести ревизию. И все иначе. И после того, каждому паевщику через громады, через сельские рады, все остальное под подпись сказать. Бабушка, твоя земля стоїть 30 тисяч доларів. Средня. Хочеш продавати? Продавай свою владні кундисту, яку ти вложиш під ним за 7 тисяч. Ну, ти хай вже з 30 плати, з урожая, якщо хочеш. Или продай йому землю, хай сам пользується. Или в оренду дай. Ну, 30 тисяч твоя земля стоїть. Станок треба експлуатувати, ремонтувати, запчасти покупати. А він нічого не покупає, тільки викачує і ГМО вкладує. І виходить, що землю використовують. І 0,0. 2% вже землі, нема чорнозьома. Як зроблена ця робота, тоді можна об'являти в ринок. Поки це не буде зроблено, привіт і до побачення. Господа, депутати, а якщо ви такі умні, то ви нічого в сільському господарстві не соображаєте.